чи будете оформляти субсидії? Поки ще не оформила, але живу одна і майже буду. Ні, тому що глухое діло. Частний дом і багато прописаних, діти не живуть тут, субсидію вряд ли получу. Не будемо. А чому? Бо ми так вирішили, що не будемо. Ой, це взагалі, я це не граю ніколи. З державою не жартуємо таке. Ні, серйозно, я навіть не маю уяви, бо нема потреби. Субсидії, чи будете оформляти собі там? Ні, не буду. А чому? Не хочу. Не буду, тому що я не маю права на неї розраховувати. У мене достатня пенсія. Хочу. Ну, коли не знаємо, що треба б дуже дорого все. І для себе? Ні. А чому? Тому що то все неправда і приблизно.